Військові дії на території України та нестабільна відповідна економіка не сприяє залученню держави іноземних інвестицій. Це основні причини, які впливають на вартість як гривні, так і іноземної валюти, що курсує в Україні, вважають експерти. До Нового року однозначно буде за 27, а після Нового року, я думаю, що він протримає своє падіння десь до меж до 28,5. Десь. Ну, в цих межах однозначно, я думаю, що знецінення гривні буде відбуватися. І на фоні того, що прийнята мінімальна заробітна плата, всі підприємства будуть з цим зараз штовхуватися, дивитися, як правильно вийти з положення. Зацепиться і бюджетник, і відповідно вже на початку року ми будемо відчувати оцю тенденцію, яка напряму пов'язана із нашою стабільністю національної валюти. Націоналізація одного з найкрупніших банків теж вплинула на коливання курсу, особливо гривні. Тепер держава взяла на себе зобов'язання перед вкладниками, а що більш важливо, перед позичальниками фінустанови. І їй доведеться шукати резерви, аби їх виконати. Коливання курсу гривні на даний момент часу, воно є, так мовити, показовим, тому що є ряд причин, які показують, чому гривня знизилася. Один із тих моментів, який вже обговорений скрізь, це момент пов'язаний із націоналізацією найкрупного банку України, найкрупнішого банку України, банку, який є, в принципі, інноватором в банківській діяльності в нашій державі, банк, якому його капітал складав четверту частину від усіх банків нашої держави і близько 35% від усіх вкладів, які є по всій банківській системі України. Тому націоналізація такого банку, вона однозначно за собою потягнула те, що держава бачила в ньому загрозу для стабільності нашої економіки, і відповідно націоналізація такого банку однозначно зараз буде за собою тягнути і ту саму девальвацію гривні, тому що погашення, так би мовити, зобов'язань перед вкладниками, перед кредиторами, воно однозначно буде дозволяти говорити і констатувати факт того, що на стабілізацію гривні однозначно треба знаходити резерви, яких в нас фактично немає. Нині на валютному ринку поки що не видно різких змін. Існує кілька варіантів вкладання коштів, які допоможуть зберегти і не втратити кровно зароблені. Найпростіші – депозити. Заощаджувати готівку можна як у доларах, так і у євро. Дослідження експертів показують, основні зберігання наші від ризиків полягають в наступному. Це зберігання на 28% у гривні, на 41% у валюті, на 11% зараз доволі є таке перспективне вкладення у землю. Ще один варіант інвестицій – нерухомість. Хмельницький входить в п'ятірку, по крайній мірі, входить в п'ятірку міст, в яких найбільше темпи забудови, тобто міста, які найшвидше розбудовуються в Україні. І ми бачимо те, що там у нас будуються не те, що будинки, а цілі мікрорайони житлові. І найменш ризиковані капіталовкладення – інвестування в себе та дітей, запевняють експерти. Виникає на перший план таке поняття, як вкладання в вивчення іноземних мов. Оскільки у нас дійсно відбуваються процеси, пов'язані з інтеграцією, з відміною безвізового режиму, це дозволяє нам подорожувати, бачити, як живуть люди в Європі, але для цього є певне обмеження бар'єр, який пов'язаний з мовою. Тому вибір належних курсів або таборів літніх для того, щоб підтягнути рівень іноземної мови, це є доволі таке перспективне вкладення. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, Юрій Чорний, Сергій Захаров для інформаційного випуску.